Прильот у двір було, це одне з страшніших, те, що ми пережили. Коли звучить сирена, треба прятатися в табор, у підвал, у погреб та бомбосховище. Це був якийсь жахливий сон, і не вкладається в голові до сих пір, як взагалі таке в сучасному житті, коли цивілізовані люди, як взагалі таке можна робити. От просто вони знищували місто, стирали його з землі. Це жах. Всі жили в очікуванні чогось, але ніхто не вірив, що так все почнеться. Ми від вибухів прокинулися, їх було чути в усьому місті. Перший не пам'ятаю, але було чутно, багато чутно, коли. Були літаки, коли літали літаки, це складно передати словами, яке відчуття, коли ти знаєш, що ти абсолютно не захищений від нічого. І якщо прилетить бомба на твій будинок, тебе накриє. І тебе більше не буде. І це вони скидували бомби, і ми не розуміли, куди воно, бо це ніякі не воєнні об'єкти були, вони кидали, куди попало. Це були житлові будинки, це були якісь садочки, школи. І я в усіх пабліках дивилась, до якого поверху йдуть, розрушається будинок. Ми живемо на першому поверсі. Починались рвотні позиви від звуків, коли летить літак. Хоча це був, може, це вже зараз розумію, що не завжди то були літаки, то були ракети. Ми вибіжали в коридор, і був такий шум. Це пролетіло 3 літаки. Потім ми пролежали там ще хвилини 2, знов цей гул, і знов пролетіло 3 літака. Мене звати Ольга, я з міста Харкова, я мама 5 дітей. У нас 3 доньок і 2 сини. Старші 15 років, середні 11 Іринки, 7 років Василинки і Юхим з Мироном, їм по 4 роки. Радість. Охрана номер 1. Охрана пляжа. 2. Охрана пляжа 3. Це дала. Оце ти дала. І що завалилось? Брати, вони дуже маленькі для цього, і вони не розуміли спочатку зовсім, що відбувалося. І це було складно для них, коли тобі треба пояснити їм, чому їм треба йти в коридор, і зараз не сидіти біля вікон. Сестри вже більше розуміють, що відбувається. Було дуже важко дивитися, як вони плачуть, навзрид плачуть. Коли тривога, коли чутно прильоти, коли чутно літаки. Була ніч, я питалася заснути. Дивлюся в кімнату, в якій сплять всі інші.
І там у вікні помаранчеві вспишки і дуже гучні прильоти. Взрывы. Или когда ночью прилетают ракеты, мама с папой насчитали 12 взрывов. Взрывы были недалеко от нас. Прилетело так, что окна все дрожали. Прозвучало еще каких-то 2 взрыва. Эта ракета прилетела в станцию, что во всем городе отключили свет. Темрява на дворі, темрява в будинку, і ти сидиш і не розумієш. І молишся, і намагаєшся себе, як то кажуть, вмовити, що на все воля Божа, і якщо тобі доведеться зараз померти, то так і буде. Мені важливо було, щоб всі були разом. Я нікого, перші дні я намагалася, щоб всі були в одній кімнаті. Якщо ми помремо, нас трупи всі знайдуть в одному місці. Це такий був настрой. Але вмирати не хотілося. Саме більше не хотілося, щоб померли діти. Але я розумію, що навіть на сьогоднішній день 5 дітей – це випробування не для всіх. Випробування не для всіх, точно не для мого чоловіка, який не може сидіти на місці. І того він сказав, я буду шукати, де я згожусь. Хоч у мене і мужні жіночі плечі, але я не представляю, як я можу без нього витягнути це все. Бо ми завжди привикли розраховувати тільки на себе. Перші дні війни кілометраж був порядка 200-300 кілометрів. Це було 20-30 людей, переважно була Салтівка. Це було без вихідних кожен день. Я не могла відправити дітей ні в метро, ні в підвал, бо це, я прекрасно розуміла, від прямого попадання ракети це не врятує. Так, люди, харків'яни, дуже багато з дітками, з тваринами жили в метро, довго жили, але це не для мене було. Тому краще вдома. Для дітей це був комфортніше і психологічно легше, якщо вони будуть вдома. Я подивилася, як вони реагують, коли вони в підвалі, і зрозуміла, що то воно мені не потрібно, бо потім психологи вигрібають те, що вони там собі здобудуть в місцях скупчення людей. Дуже багато людей жило в метро, і коли почали відновлювати рух у метрополітені, то складності були, людям нікуди було йти, бо у багатьох людей були розрушені їх дома. Все було зруйновано. Він кожен день, без вихідних, без свят, без якихось там. Кожного дня, і суботу, і неділю він їхав. А ми залишалися, чекали і молилися. Це такі, як у тебе, ті, що виставляють по карткам, так? Угу. Їздять, у них траса є. Круто. Мирон, ти молоко допив своє? Чашку забирати? Так. Що це у тебе таке? Мама, котика любой, котика любой. Немає різниці. Одна дитина, 2, 3, 5. У мене немає різниці, що батьком одної дитини, що 2, що 3. Ділять свою любов на всіх та і все. Різниці особо я не бачу.
Взагалі не важко бути батьком. Не важливо, скільки в тебе дітей. Треба їх просто любити, да і все. А остальне все то таке. Василинка у нас ну, такий парень-рубаха. Вона у нас атаманша. Вона завжди генератор якихось грандіозних ідей, кудись бігти, щось там майструвати. У неї є своя команда з 2 хлопців, і от вона ними керує. Вона цілеспрямована, вона, якщо щось вона собі от на меті, за ціль, то вона завжди доб'ється того, що їй треба. Они со мной играют, но я хочу побыть с друзьями. Я не знаю, что такое война. Но за это время я поняла, что такое война. Да, это все время. Мне казалось, что это неуважение к людям. То, что дома или школы, или магазины, которые очень долго строили, их просто разбомбили всех. Я не хочу, чтобы больше страдали люди. Не хочу, чтобы было слышны взрывы. Не хочу, чтобы все остальные люди прятались в подвалы. Я хочу, чтобы все нормально, спокойно жили. Я хочу поскорее увидеться со своими друзьями. Хочу, чтобы закончилась война. Іринка, їй 11 років. Вона у нас дуже така одуванчик наш. Я кажу, коли я на неї дивлюсь, мені здається, що вона на цій планеті вперше. І там, де вона до цього була, зовсім все інакше. В неї вона у нас рудоволоса з блакитними очима, і от таке вона одуван. Вона наївна, вона дуже сильно сприймає будь-які коливання, не те, що війну. От вона, мабуть, стресує найбільше. В мене все тремтить. Я підбігаю до мами і дуже сильно її обіймаю. Тому що коли я обіймаю маму, це для мене якесь таке тепле відчуття, спокійне на душі становиться. Так же саме зі старшою сестрою. Ульяна дуже сумує за своїми друзями. Невдачі його в житті чекають. Ще він зустрічається з кимось на стороні. Все. Все зрозуміло з ним. Кидає його дівчинка.
Не потрібен він такий, сказав тобі. Стрімні карти. Ти збереш? І повзе лінива човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче і листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, чом пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, к собі береги мене. Найстарша у нас Ульяна. Вона чоловік іскусства. Вона любить малювати, вона пише якісь книжки, розповіді. І от вона така, ну, найближче, мабуть, бо вона найстарша. Я малювала багато. Малювала, коли було складно. Більшість малюнків це як частина душі. Це коли ти просто тебе переповнюють емоції, тобі нема куди їх діти. І ти просто починаєш, навіть не знаєш що, просто починаєш водити по паперу. І потроху це вимальовується рисунок якийсь. І потім тобі навіть страшно на нього дивитися потім. На все це вона реагує досить стримано. Ну, взагалі, вона у нас досить стримана людина. Я ніколи не бачила. Ну, бувають там моменти, які можуть вивести з рівноваги. Але так, щоб вона плакала, і так, щоб на неї менше дивилися, такого я не пам'ятаю. Вона для них, ну, як кочка. Вона з ними носиться, вона їх навчає, як треба. Ну, вона для них завжди взірець, ну, і власним прикладом. У нас був договор про те, що він, коли він може, і коли він в місті, ну, в місцях, там, де є зв'язок, він мені дзвонить. Кажу, мені не треба багато. Просто дзвониш і кажеш, у мене все норм, живий, здоровий. Я була в чорному пальто, і я пам'ятаю цей день просто. Це було 10 хвилин, але, мабуть, це були самі важкі 10 хвилин для мене. Коли я вже намагалася дозвонитися, ой, мама, от телефон був в кармані, ми тебе просто не чули. І вони, а через півгодини прилетіли. Я почула гул, і потім це аж, не знаю, трясло мене чи будинок, але у мене все, картинка перед очима, вона якби отак от трусилась. Я бачила лице мами перелякане, яка стояла, вона закривала двері, і я бачила, як вона подивилася в вікно, і це як картинка. І я бачила вспишку світла, яка була в неї лиці.
і січе. От знаєте, як по кузову авто, коли ти їдеш по гравію, і от січе по машині. Це було страшно, бо вони бувають гарячі, починається пожежа. Ми закрили двері, які в кімнати, які вийшли в коридор, і це було. І в цей момент мав бути в дворі мій чоловік. Оце було саме страшне. Я йому намагалась дзвонити. Після цього я у дітей запитувала, що для них було саме страшне. І от вони теж згадують цей момент. Потім приїжджає папа. Він був на роботі, я за нього дуже переживала. Думаю, як і мама, Ульяна і всі інші. До нас не долітало, а в той вечір долетіло. Він кричить: дайте аптечку. І вибігає з квартири. Ми чекали його хвилин 15-20. Померла людина, яку я знала, біля нашого будинку. Він повернувся незадовго до цього. Перший раз Саша надавав допомогу, чоловіку відірвало ногу, він прибіг. Мама питає, що сталося. І папа Була ситуація, сама критична, коли позвонив жінки і узнав, що обстріл йде у нас біля дому. Тоді було дуже страшно, було непонятно, що там всі цілі, не всі цілі, як там це все пройшло. І заодно першим ділом, коли прибіг, побачив, що люди лежать, побіг не додому, а до людей. А потім уже додому побіг. Бо Оля сказала, що у них все нормально. Бо от за нього багато людей моляться. Він дуже багато людям допоміг за цю війну. Моляться. І молитва допомагає. Кожен день виїжджає, я це розумів. І досі розумію, що все одно виїжджає. Війна не закінчилась, вона продовжується. Нема планів. Живеш одним днем. Ні про що не думаєш. Проснувся вже хорошо, наступний день то вже хорошо. Вже більше 200 днів так просипаємося. Ми з нею все наше сумісне життя. Працюємо разом і тут навіть в війну так же само продовжували працювати разом. До 7 травня ми були в Харкові, були у себе в квартирі. Саша займався волонтерством, а я з дітьми була вдома і допомагала. Я приймала заявки вдома на телефонах від харків'ян, яким треба була допомога. Це були різні люди. Це були одинокі бабусі, які не їли по 5 днів. Тоді ж не працювали ліфти, вони не могли просто фізично не могли вийти з будинку. З Олександром познайомився через його товариша, який здесь вже працював. Він привів його. Ми переговорили з Сашком. У нього багатодітна сім'я, він також залишився тут. Він не захотів покидати це місце, захотів допомагати людям на добровольній основі, на своєму авто. І він залишився зі мною в команді. Салтівка – це була
найсамих страшніших місць, де були наступи, саме перші на город. Це все було розбомблено. Це куча людей, котрі залишилися по підвалах, котрі не могли навіть вийти, просто навіть у туалет. Ми бачили страшне. Ми бачили по 40, 50, 60 діточок, починає з одномісячних і кончає 10-12 років дітей, котрі реально не їли по 2-3 неділі, тому що до них не можна було добратися. Я плакав, коли бачив людей, котрі дійсно не бачили світло 3-4 неділі, вони не могли просто вийти навіть з підвала. Я плакав від того, що плакали люди і що ми приїхали до них. Була така ситуація, люди заказали гуманітарку і ми приїхали, а квартира розбомблена російською ракетою. Я до сих пір не розумію, як можуть чужі люди прийти в чужий будинок, як до себе додому, і встановлювати там свої правила, і чогось вимагати від людей. І чого нас позбавили нормального життя. А у дітей забрали дитинство. Коли нам казали, ви що дурні, чого ви там сидите, ви наражаєте дітей на небезпеку. Це було дуже важко прийняти це рішення, щоб залишити всіх в Харкові. Але я не могла вивозити дітей в машині, коли люди сутками жили в машині під обстрілами, під ракетами, підривалися на мінах. Вивозити дітей, які мали побачити наше зруйноване місто, побачити цю згорілу техніку ворогів і наших хлопців. Ці фрагменти людських тіл. Ви розумієте, що у дітей не буде другого дитинства. І те, що вони побачать, це закладає фундамент на їхнє подальше життя. Того я стараюсь все, що від мене залежить, їх якомога більше відгородити від цього. Я зрозуміла, що я жахливо боюся глибини. Я не стільки самої глибини води ще не достаю до того, що там внизу у мене немає опори, а того, що я не знаю, що там. Я боюся того, що я не знаю. Бо те, що я не знаю, що від нього очікувати. І другий мій найбільший страх – це втрата близьких. Я просто думаю, що я без близьких до мене людей, я не думаю, що я зможу втриматися на цій наплаву. І оцю тонкий баланс, який тримає мене так, щоб я могла жити далі. Я боюся, що без тих людей, які допомагають мені це робити, що без них він зламається. Я зрозуміла, що на першому місці, не зважаючи ні на що, стоїть сім'я, стоїть добробут, стоїть мир. Бо коли ти в безпеці, безпека – це те, що безпека себе і безпека рідних – це те, що ось константа. І від цього вже можна щось далі розглядати.